gente no decide. Sí, ayer por teléfono. Ahora es mañana. Ahora sí parece que acabamos. Somos dos. Так і виглядає прес-центр Мадридського саміту НАТО 2022 року. Цей саміт стане для Альянсу самітом трансформації. Глави держав і урядів Альянсу приймуть нову стратегічну концепцію НАТО. Вона відобразить всі зміни в безпековій ситуації, зокрема неспровоковану агресію Російської Федерації проти України. Дмитро Шкурко, Укрінформ, з Мадриду.